Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». 12.15 на студійних годинниках, а отже стартує телерадіопроект «Між нами». В студії Юлія Коробець та Герман Дубінін. Раді вітати вас, друзі. 12 грудня на 34-й сесії Запорізької обласної ради 7-го скликання депутати більшістю голосів ухвалили рішення про реформування газети «Запорізька правда». Лише один отримався, жодного проти. Нагадаємо, облрада повинна була виконати закон України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, що набув чинності в 2015 році, а також рішення 3-го апеляційного адміністративного суду у місті Дніпро, який визнав бездіяльність суб'єкта владних повноважень Запорізької обласної ради у питанні роздержавлення газети «Запорізька правда» протиправною. Чому колективу видання довелося звертатися до суду? Які фактори гальмували процес роздержавлення цього друкованого органу облради? Завдяки чому ситуація зрушила з мертвої точки? Про це сьогодні говоримо. Гостя студії Наталія Зоригіна, виконувачка обов'язків головного редактора газети «Запорізька правда», членкиня секретаріату обласної організації Національної спілки журналістів України. Вітаю вас. Добрий день. Друзі, вам знадобляться і наші координати, окрім того, що ви можете слухати нас по радіо і дивитися по телебаченню. Ви можете також дивитися нас на сайті ZP Суспільне Медіа, також на Ютубі і телефонувати до студії 233-2011, код Запоріжжя 061. Пані Наталі, коротко нагадайте передісторію, ну, основні пункти, так би мовити, і скажіть, на вашу думку, що спонукало депутатів, врешті-решт, це питання вирішити на останній сесії? Це був дуже довгий процес роздержавлення. Закон, як ви правильно сказали, вступив в силу ще 1 січня 2016 року. Діяв він 3 роки. За цей час всі органи влади, які мали свої видання власні, мусили їх випустити у вільне плавання. І це називалось реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Робилося це для того, щоб преса була незаангажована, вільна від впливу влади. І, по суті, по Україні цю роботу виконали доволі успішно, і лише у Запорізькій області «Запорізька правда» залишилася нероздержавленою. На то були певні причини, і найголовніше з них – це те, що на той час заступник голови обласної державної адміністрації, а також депутат обласної ради і керівник фракції БПП «Солідарність» Едуард Гугнін вирішив знищити нашу газету. Тому протидіяв усякими правдами і неправдами, і здебільшого неправдами. Депутатам пояснили, що закон України про роздержавлення ЗМІ не має штрафних санкцій, тому його можна не виконувати. Вони не взяли до уваги, що у нас Україна держава правова, у нас верховенство права діє. Основний закон України, Конституція, зобов'язує всі громадян України виконувати всі закони України, в незалежності від того, мають вони якісь штрафні санкції чи не мають. Трудовий колектив повірив у цю реформу, взяв на себе відповідальність за свою газету. Нагадаю, що нашій газеті цього року 102 роки виповнюється. Це клейнот Запорізької області. І найбільше, що нас надихало і надавало нам сил, це наші читачі. Вони продовжували вірити в свою газету, вони продовжували нас передплачувати, вони голосували за нас гривною. І тому ми вступили в цей двобій з чиновниками, з бюрократами, з людьми, які хотіли знищити нашу газету. Ми позивалися до суду. Додам, що позивалася навіть не газета, не підприємство, яке було підприємство комунальної власності. Позивалася сама громада в особі громадянки пані Людмили Віслоух. І суд визнав правоту і пані Віслоух, і визнав правоту усієї Запорізької громади в тому сенсі, що громада має, яка хоче мати свою газету, вона мусить її мати. Суд ухвалив рішення на нашу користь. Це відбулося ще у квітні поточного року. Але до цього часу депутати не поспішали виконувати рішення цього суду. Довелося звернутися до виконавчої служби при Міністерстві юстиції. І перший раз спонукала виконавча служба винести це питання на сесію, яка відбулася у жовтні. Знову ж таки перемогла
ідеологія пана Гугніна, він намовив депутатів. Депутати вирішили, що вони можуть не голосувати. Але тут вже сила юридична вступила в свої права, тому що у нас є адміністративний кодекс, стаття 170, говорить про те, що невиконання рішень суду несе за собою відповідальність у вигляді 8 років позбавлення волі. І нарешті от 12 грудня депутати всі проголосували, тобто проголосували за те, що рішення ухвалилося на користь газети «Запорізька правда», тобто газета виходить у вільне плавання. Але я хочу сказати, що не всі депутати так одностайно проголосували. Одна жіночка утрималася, це пані Аліна Супруненко, вона представниця фракції БПП, а практично вся фракція БПП у повному складі під керівництвом пана Гугніна, ці депутати, вони знаходилися в залі сесійній, але вони знову ж таки взяли цю тактику не голосувати взагалі, ні за, ні проти не утрималися. Я хочу їх просто поіменно назвати. Це безпосередньо пан Гугнін, це Геннадій Бурка, Олег Закарлюка, Віталій Лупинос, Олександр Машинський, Артем Попов і навіть нещодавно призначений перший заступник голови Запорізької ОДА пан Іван Федоров. Також до нього долучилися ще Ярослав Гришин, Дмитро Зотов з УКРОПа, фракція «Батьківщина» Микола Ільїн і з «Нашого краю» Володимир Тарасов. Із «Нової політики» Сергій Бєліков. Я хочу зауважити, що ці люди, вони вчинили злочин, вони не виконали рішення суду. Їх же ніхто не питав, хочуть вони відпускати «Запорізьку правду» чи ні. Але вони не виконали рішення суду. І я сподіваюся, що українська Феміда відреагує на ці вчинок певним чином. Пропоную послухати коментар Ірини Вишнякової, голови постійної комісії облради з питань законності, регламенту, боротьби з корупцією, депутатської етики, свободи слова, інформації та прав людини. Вона пояснила, чому це питання так довго не вирішувалося в облраді. Запорізька обласна рада – це ж колегіальний орган, і рішення буде прийнято, якщо проголосують більшість депутатів. Тобто це воно складається з конкретного волевиявлення конкретної особи. Мені складно сказати саме за всіх депутатів, чому кожен особисто голосував за чи проти. Я можу сказати за себе. Я завжди підтримувала відповідний проект рішення, голосувала за і на початковому етапі, ще до прийняття рішення суду, у зв'язку з законом про так зване роздержавлення друкованих ЗМІ. Звичайно, необхідно було здійснювати такі процеси перетворення, оскільки реформа стосувалася всієї України. І тому ми не повинні бути виключенням. А якщо ж вже існує рішення суду, то як юрист та практикуючий адвокат, звичайно, я не можу голосувати проти, навіть якщо це рішення суду не набуло законної сили. Я можу лише здогадуватися, що, напевно, на даному етапі, на даній сесії Запорізької обласної ради вже було прийнято рішення апеляційним судом, тобто вже рішення було таким, що є чинним, набуло законної сили. Можливо, депутат вже вирішили не йти проти цього рішення суду та прийняти рішення відповідно до законодавства України. Але якщо говорити взагалі-то про всі процеси, та які відбувалися, то пані Наталя приходила до нас на комісію, зверталася до нас з листами. Ми завжди приймали позитивні рішення та рекомендували приймати відповідні рішення на сесії Запорізької обласної ради. Тому наша комісія в повному складі завжди була на стороні закону, можу так сказати. Коментар Ірини Вишнякової, голови постійної комісії облради з питань законності, регламенту, боротьби з корупцією, депутатської етики, свободи слова, інформації та прав людини. Вона пояснила, чому це питання так довго не вирішувалося в обласній раді. Пані Наталя, ваші коментарі. Ну, це свідчить єдине про що, про колективну безвідповідальність. Прикриваючись дискреційними повноваженнями, тобто те, про що пані Вишнякова говорила, що це колегіальний орган і таке інше, от дехто із конкретних осіб, із представників обласної ради, із депутатів, вони свої реалізують цілі завдання і використовують просто інших депутатів, які, можливо, через певну зайнятість або через відсутність інтересу до питання, не дуже в ньому і розбираються. Я просто хочу зазначити, що дискреційні повноваження, вони визначені у постанові Комітету міністрів Ради Європи, яке говорить про те, що да, орган влади, місцевої влади, він користується дискреційними повноваженнями. Це перша частина цієї дефініції. А друга частина, що лише в умовах діючого законодавства, і якщо закон прийнятий,
ухвалений, депутат не може ухвалювати рішення, яке йде в розріз з цим законом. От. Ну, врешті все врегулювалося, справедливість, як то кажуть, восторжествувала, але я хочу зазначити, це, звісно, перемога цієї запорізької громади, що ми змогли відстояти принаймні свою єдину українську мовну газету. Але ще довгий час, шлях до того моменту, поки ця газета відродиться. Мене цікавить доля все-таки наших колег з Запорізької правди. Чи не втратили вони кваліфікацію, ну, під час цієї паузи, яка так затягнулася? Ну, це дуже сумна історія, бо з квітня місяця видання позбавлене свого свідоцтва про державну реєстрацію, а відтак не може видаватися, не може виходити в світ. От. І нереформоване підприємство, комунальне підприємство, це власність обласної ради. Обласна рада позбавила своє власне підприємство єдиного виду виробничої діяльності, як записано у статуті нашої газети. З квітня місяця фактично люди приходять на роботу, але видавати газету не можуть, бо це незаконно, протизаконно, скажімо так. Кваліфікацію, звісно, вони не втратили, ми не втратили свою кваліфікацію, бо зараз дуже, ви знаєте, які напружені часи, і журналісти на передньому краї, повсюди, і навіть от вчора ви ж знаєте цю ситуацію під Верховною Радою, знову там постраждали хто? В першу чергу журналісти. Бо ці люди були на передовій, вони висвітлювали ці події і попали, як то кажуть, під гарячу руку. Ми не втратили кваліфікацію і ми готові видавати. Зараз ми працюємо, скажімо так, на волонтерських засадах. Газету «Запорізька правда» підхопила цей прапор, підхопила газета «Правда ЗП». Це видання громадської організації «Клуб друзів Запорізької правди». На той час, поки ми відновимо безпосередньо оригінальну «Запорізьку правду», видається газета «Правда ЗП». І наші журналісти там працюють також. Друзі, є запитання від Ігора. Він цікавиться. Хтось взагалі веде статистику, чи є підписники у «Запорізької правди» і скільки їх? Дійсно, ця статистика ведеться. Її веде «Укрпошта». Передплатників чимало. Якщо говорити за конкретні цифри, ну, це на десятки тисяч іде рахунок, тому що у нас є паперове видання, так званий принт, він розходиться по Запорізькій області, 20% в місті Запоріжжя, а 80% з допомогою «Укрпошти» він розходиться по всій території Запорізької області. Я вам скажу, що інтернет не повсюди є в нашому регіоні. Часто буває так, що люди навіть телевізор не можуть дивитися, бо зараз у нас ж цифрове віщання, а в аналоговому тільки російські канали віщають, а люди, які патріотично налаштовані, які хочуть отримувати інформацію, скажімо так, державницьку, вони хочуть читати «Запорізьку правду». Окрім принта, в нас є ще сайт свій, там дуже велика кількість підписників, до речі, електронної версії, окрім друкованої версії «Правда ЗП», виходить ще електронна версія. А от ті люди, хто має інтернет і хто хоче читати в комп'ютері цю газету, то вони в PDF-форматі отримують її на свої електронні скриньки, на скриньки електронної пошти. Також у нас є підписники, або, як кажучи зараз модне слово, фоловери, які читають нас в інтернеті на сайті. Сайт відрізняється докорінним чином від самої газети, але він також несе інформацію в тому ж ключі, що і сама газета безпосередньо. І ще ми маємо сторінку на Фейсбуці, і там теж у нас вже кілька тисяч регулярних наших читачів і пошановувачів, і тих людей, хто нас підтримує. У вересні експерти Інституту демократії імені Пилипа Орлика презентували результати моніторингу 4 районних газет Запорізької області, які були роздержавлені. Про те, який їхній професійний рівень, розповіла медіаекспертка Інституту Олена Іванова, професор, доктор науки соціальних комунікацій, декан факультету журналістики Одеського державного університету імені Мечникова. Пропоную послухати. Ну, в нашому моніторингу були представлені такі газети, як «Південна зоря», «Пологівські вісті», «Червоний промінь» і «Новини дня». Наприклад, за показником дотримання стандартів маємо таку картину. Максимальний бал, який можна отримати за дотримання стандартів, це 5 балів. Запорізькі видання дотримуються стандартів на рівні 3,66 бала. Це, ну, не так низько, але, відверто кажучи, не так і високо. Тому що, наприклад, такий
стандарт як баланс думок дотримується на рівні 0,25 бала всього. Тобто це означає, що значна кількість матеріалів представляє тільки одну позицію або представляє сторони конфлікту дуже нерівно, і через це у аудиторії виникає спотворене уявлення про ту проблему чи ту ситуацію, яка представлена у матеріалі. Або, скажімо, такий стандарт, як відокремлення фактів і думок. Дуже важливий стандарт для журналістики. У запорізьких засобах масової інформації регіонального рівня витримується на рівні 0,5. Це означає, що в половині матеріалів ми бачимо відокремлення фактів від думок, а в половині матеріалів це відокремлення відсутнє. Думки видаються за факти. Теж спотворюється картина в уявленнях аудиторії. Експерти роблять висновки про замовність матеріалів. Ну, не завжди ці матеріали є замовними. Дуже часто це просто недоопрацювання самих журналістів. В порівнянні Черкаси мають рівень замовності десь близько 16%, а у Запоріжжі цей показник значно вищий. Коментар медіаекспертки Інституту демократії імені Пилипа Орлика Олени Іванової, професора, доктора наук із соціальних комунікацій, декана факультету журналістики Одеського державного університету імені Мечникова, котра презентувала результати моніторингу професійного рівня 4 районних газет Запорізької області, які були роздержавлені. Пані Наталю, є ще запитання від Євгена. Воно перекликається з тим, що ми щойно почули. Наскільки перевірена інформація подається у вашій газеті? Максимально перевірена, от на відміну від того аналізу, який ми щойно почули. Я, до речі, трошки хотіла б його прокоментувати, не відхиляючись від відповіді шановному пану Євгену. Справа в тому, що газети районного рівня, вони дещо іншу функцію виконують, трошки іншу. Звісно, що треба дотримуватися за будь-яких умов журналістських стандартів, але все ж таки ці газети, вони більше виконують функцію інформування. І коли ми говоримо, що в них немає збалансованості думок, то я так собі думаю, що вони на меті мають саме проінформувати свою аудиторію про позицію конкретної людини. Не завжди є можливість і потреба здобувати іншу точку зору. Хоча у «Запорізькій правді» ми намагаємося дотримуватися цього балансу обов'язково. Бо це взагалі журналістські стандарти для нас пріоритетні. І я вважаю, що і наша газета, вона відбулася і продовжує утримувати увагу наших читачів саме через те, що ми дотримуємося цих стандартів. На жаль, ми не попали в цей аналіз. От, і я сподіваюся, що наступного разу «Запорізька правда» теж буде в цьому аналізі. У нас є слухач, давайте послухаємо. Алло, доброго дня. Прошу, говоріть. Добрий день. Ви по 3 чоловіки включаєте, щоб можна було щось не розібрати. Включите 2. Запитання щодо теми у вас є? А? Запитання щодо теми. Ви читач «Запорізької правди»? Я читач «Запорізької правди», я радіо слухаю і... Чорті, для кого ви? Дякуємо за ваш дзвінок. Є читач, певно, якась на лінії, якийсь збій, тому... Зрозуміло. Прошу продовжити, пані. Зрозуміло. Є читачі, да. Дійсно перевірені. Ну, я хочу сказати, що зараз в газеті публікується мій телефон особистий, мобільний, і я знаходжуся фактично на прямому зв'язку із своїми читачами. Хто має запитання до газети або хоче вирішити якісь свої завдання з допомогою газети, вони спілкуються за мною напряму. І я хочу розказати один такий випадок, коли у нас зовсім не було грошей і постало питання, як виходити, чи може один номер пропустити, щоб зібрати кошти на наступний номер. Ми не вийшли, вибачилися перед своїми потім читачами. Ну, так раптово вийшло. То мені просто бігали телефони, і люди телефонували. Я щоразу брала слухавку і думала, зараз я буду червоніти і виправдовуватися, що ми обов'язково вийдемо. А люди з єдиним запитанням телефонували. Чи будемо ми взагалі виходити? Тільки виходьте. От тільки настанова була, тільки виходьте. І
я знаю, що в поселах люди передплачують по одному примірнику нашої газети і передають із рук в руки, від будинку до будинку. І це нас, наш творчий колектив, дуже надихає. Саме у боротьбі за відродження Запорізької правди. Бо дуже хочеться, щоб була оця спадкоємність. Я вам скажу, що Запорізька правда видавалася ще з 17-го року. І найстрашніші часи вона пройшла разом із запоріжцями. І от особисто для мене, на мене велике враження справив той факт, коли ми готувалися до святкування 100-річчя нашого видання, і наша журналістка Віталіна Мсковцева ходила до архіву і збирала там по краплинах цитати нашої, з нашої газети. Ми друкували, був у нас такий проєкт на зустріч 100-річчя Запорізької правди. І там був період про Голодомор. То я дивувалася взагалі, що люди були, яким чином вони змогли вижити, я маю на увазі редактора і журналістів, бо вони писали про Голодомор правду на той час. І про те, як небіжчики по вулицях лежали, і про те, як журналісти виїжджали в села і бачили весь там жах цей, і друкували це на сторінках Запорізької правди. У Запорізької правди були різні періоди, і я вважаю дуже це важливим зберегти оцю історію для Запоріжжя і запоріжців. Оскільки ми говоримо про роздержавлення газет, пропоную послухати коментар Яни Олійник, заступниці головного редактора видання «Таврія» газета «Потокмацький», котра розповіла, як газета виживає після роздержавлення. Після реформування першою нашою справою було повернути статус міськрайонної газети, бо у 2013-му нас зробили просто районною. Ми категорично не друкуємо інтернет-новини, навпаки, розвиваємо наше видання в інтернет-просторі. У нас на порталі «Блогер» є свій сайт «Таврія. Газета Потокмацьке» та інформаційна платформа її «Суботній Токмак», яку ми зараз активно розвиваємо. Намагаємося йти в ногу з часом. І тому впроваджуємо нові технології. У лютому 2019 року колектив газети «Таврія» першим опанував відеозйомку, монтаж і впровадив на сторінці видання QR-код. Тобто читачі завдяки цьому змогли тепер не просто знайомитися з інформацією на шпальтах, а й оживляти її. За допомогою QR-коду є спеціальна програма, яка його читає, дається посилання на наші сайти. Це дуже зручно і цікаво. Оскільки наша основна аудиторія 45+, і живуть вони у сільській місцевості, то наші головні помічники – сількори, вчителі, школярі, тренери спортивних секцій, які є нашими народними репортерами. Наприкінці року ми обираємо кращого репортера та вручаємо йому приз. Ще ми робимо розіграші серед передплатників, любителів кросвордів наприкінці року. Ми вийшли на точку без збитковості, але, звісно ж, знов-таки вибори також допомогли нам. Це був коментар Яни Олійник, заступниці головного редактора видання «Таврія» газета «Потокмацький», котра розповіла, як газета виживає після роздержавлення. Пані Наталія, ваші думки цього приводу? Ну, це дуже правильно. Я радію за своїх колег, тому що вони йдуть в ногу з технічним прогресом, вони відслідковують ці тренди в журналістиці, і ми також робимо те саме. Єдине, щодо нашої газети, хочу сказати, основний ресурс у нас – це що? Це люди, гроші, час і мотивація. Із цих чотирьох складових найбільший чинник ми маємо зараз – це мотивація. Ми прагнемо, ми робимо все, докладаємо всіх зусиль для того, щоб зберегти газету. Що стосовно грошей як ресурсу, що стосовно часу як ресурсу, що стосовно людей як ресурсу – це дуже обмежені наразі ресурси. От. Але ми маємо свої плани. Щойно нам вдасться завершити процес роздержавлення, буде створено нове підприємство, його статут, будуть внесені нові види діяльності, бо зазначу, що сьогодні у комунального підприємства газета «Запорізька правда ЗОР», нагадаю, єдиний вид виробничої діяльності – видання газети, паперового друкованого видання. От, це збитково на сьогодні, це вже відомо, це не тільки в Україні, це у всьому світі паперове видання, воно збиткове. Для того, щоб видавати паперову газету, треба ще мати різні види виробничої діяльності. Ми готуємося розвивати студію продакшн, ми готуємося розвивати ще багато інших проєктів. На сьогодні в нас вже є свій інтернет-портал, у нас навіть є свій відеоканал. От, ми рухаємося у правильному напрямку, я думаю, що ми все це подолаємо і все в нас буде добре.
Залишається буквально одна хвилинка. Напевно ж, ваші фахівці, журналісти, мають опановувати якісь додаткові функції, можливо, монтажу, як от казала пані Яна. Відеозйомки. Я дуже вдячна своїм колегам, своїм друзям. Я не можу їх називати своїми підлеглими, бо в нас кожен із нас, хто працює в «Запорізькій правді», це лідер, безумовно. Він має свій напрямок, він вдосконалює свій фах обов'язково. Я, наприклад, щомісячно 2-3 рази буваю на курсах підвищення кваліфікації. Друзі, ви зможете ще читати «Запорізьку правду», при цьому на цьому наголошувала наша сьогоднішня гостя. Наталія Зворигіна, виконувачка обов'язків головного редактора газети «Запорізька правда», членкиня секретаріату обласної організації Національної спілки журналістів України. Побачимося і почуємося на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».